кидає по 2000 платила. На що мені партія, дітки, за що жити? За документами партії, вона нібито перерахувала по 2000 гривень кілька разів, а загалом підтримала партію на 15 тисяч. Ні, ми сплачували взноси, тільки я ж кажу, чи по 2 рублі, ну я вже забула. Один раз 4, мабуть.